2016-й – сторіччя бою українських січових стрільців на горі Лисоня. В контексті ювілейної історичної дати професор, атовець-історик Микола Лазарович репрезентував монографію «Легіон українських січових стрільців. Формування, ідея, боротьба». У мене все ж таки всі персонажі, всі мої улюблені стрільчики – це ті люди, які жили, ті люди, які виборювали Україні волю, ті люди, які наближали для українців краще життя. Оці історичні паралелі, як ви їх сприймаєте як історик? Я скажу так, світ змінюється, москаль залишається москалем. Тоді ми воювали з москалем і тепер воюємо з москалем. І думаю, що, на жаль, то не останнє. За роки видавництво видало дуже багато книг. Ця книжка зараз для вас, нині? Ну, я думаю, що вона для мене, ми будемо говорити, найрідніша, найприємніша. Перш за все тому, що написана моїм доробним товаришем Миколою Лазаровичем. Годинника прийшла, всі знають, а то недавно, який вернувся, Богу дяк, то вернувся живим. То є найприємніше, це його праця, яку ми донесемо до людей. Головне, щоб люди захотіли її читати, але я думаю, все-таки те, що ми задумали, все-таки великі презентації, поїздки з книжкою, я думаю, воно принесе свої плоди. На репрезентації книжки в обласній філармонії зібралося товариство істориків, українофілів, небайдужих тернополян, які досліджують історію свого краю. Науковці з Києва, працівники Інституту українознавства акцентували на спадкоємності поколінь, спорідненості історичних фактів. Боротьба українських січових стрільців нашої інтелігенції через 100 років цілком проєктується на сучасність. Ці праці, які видають наші науковці, мають підсилювати наші знання про наше військове минуле, для того, щоб ті сьогоднішні вояки воюють на фронті, а на жаль ситуація в нас повторюється, проходить століття, а українці знову ж таки змушені зі зброєю в руках захищати власну державність. Власне, найкращі українці, найкращі хлопці, ті, які вчора ще були на шкільній лаві, на гімназійній лаві, сьогодні це ті, що закінчили університети, пройшли горнило Революції Гідності, змушені там зі зброєю в руках на сході України дякувати Богу, що вже тільки на сході, а десь не на заході чи не в центрі, відстоювати українську незалежність. Власне, ті хлопці мають розуміти, що йде, крім того, що пряма військова агресія військова, ще й війна йде світоглядова, інформаційна. І в цій світоглядовій війні надзвичайно важливо, і от спілкування з паном Миколою, і ті всі, хто виїжджали туди, на схід України, і не тільки на схід, а й в центрі, наскільки важливо сьогодні серед українського населення поширювати знання про наше військове минуле. Микола Лазарович відзначив, стрілецька ідея базувалася на трьох складових, які у нинішніх українських реаліях знову стали актуальними. Незалежність, соборність України, опора на сили власного народу. Нинішня війна, безпосереднім учасником якої він став, підтвердила, цінності українців не змінилися. Вони й надалі готові самовіддано захищати свою вітчизну. Автор і видавець планують репрезентувати книжку на зустрічах у багатьох містах України.